Українці із Китаю повернулись на батьківщину. Літак з евакуйованими приземлився сьогодні о півдні у Харкові. Щоправда, з другої спроби. Через сильний туман пілотам довелося зробити 35 кіл над містом, а потім летіти до Борисполя на дозаправку. Із Уханю повернулися 45 наших співвітчизників, 27 іноземців, 22 члени екіпажу, поліцейські та лікарі. На борт не взяли трьох українців та одну громадянку Казахстану через ознаки недуги. Далі за планом двотижнева обсервація на Полтавщині у медичному центрі Нацгвардії в СМТ «Нові Санжари». Там евакуйованих із Уханю зустрічали з особливою гостинністю. Зночі перекрили дорогу, а потім палили шини. Виникли кілометрові затори. Дорогу військовим довелося розчищати за допомогою військової техніки. Їхати до протестувальників довелося міністру внутрішніх справ Арсену Авакову. Він особисто переконував людей, що загрози їхньому життю немає. У нас нету в пустині или на острові виділеної бази. Австралія вивезла людей на остров. Франція вивезла людей в такий же точно санаторій, тільки побільше. Термінова інформація. Зараз в ці хвилини туди до протестувальників вилетів прем'єр. І ви можете зараз подивитися, як Нацгвардія відтісняє мітингувальників. Весело зараз на Полтавщині. Вранці відреагував президент Володимир Зеленський дописом на Фейсбуці. Блокувати госпіталі, не пустити громадян України в Україну – цим ми показуємо далеко не найкращий бік нашого характеру. Особливо, якщо врахувати, що більшість пасажирів – люди, яким менше 30 років. Для багатьох з нас вони майже як діти. Зганьбив українців і лікар Євген Комаровський. Хотелось сказать, там, знаете, такое обращение, начать там словами «братья и сестры». Но такое впечатление, что братья и сестры в нашей стране вообще кончились. Мораль, интеллект, все это кончилось. Вот все люди с моралью и интеллектом уже поуехали отсюда. Люди, что вы творите вообще? Что происходит? К нам приезжают абсолютно здоровые наши соотечественники. Без единого какого-либо симптома болезни. Коронавирус не летает по воздуху, не летает. Он передается при тесном контакте с реально больным человеком. Никакой угрозы никому не происходит. Вместо того, чтобы протянуть руку помощи, сказать, довезите к нам, да мы создадим условия, люди и так натерпелись, прошли через то и то и то, мы им поможем. Ну, я думаю, что как раз ситуация намного сложнее, чем нам кажется, потому что очень просто как бы объяснить все какой-то, скажем так, падением нрава в обществе, да, или какими-то моральными как бы критериями. Ну, очень просто задать вопрос, куда уехали все умные, порядочные люди из страны. На самом деле, я думаю, что как раз вот это очень четкая такая ситуация, которая как маркер высветила внутренние проблемы. То есть общество живет уже несколько лет очень серьезной психотравмой. И эта психотравма, она же никак не излечивается. То есть она только загоняется вглубь, в подсознание. И эта психотравма, она как раз и проявляется, вырывается в сознательное. Вот когда возникают угрозы жизни там, или какие-то экстренные ситуации, пусть и надуманные, пусть и придуманные людьми, но все равно это условно говоря, больное общество. Поэтому вот я вот вспоминаю как раз такой социолог американский был Рэндон Коллинз, он как раз описывал в своих книгах там «Революция, распад» или «Теория государства и легитимности», он как раз вот такие ситуации, как в Украине, расписывал, когда падение легитимности государства, десакрализация власти, в результате как раз и распадается общество, оно как и проявляются вот эти психологические травмы, поэтому, думаю, как раз с большим уважением к доктору Комаровскому отношусь, но как раз интересно было послушать, например, нашего известного психиатра Гузмана, вот что бы он сказал по этому вопросу. Ну, после сегодняшних вот, вчера мы так піджартовували, такий був чорний гумор. Тепер мені здається, що кожного третього треба психдиспансер саме з тих, які забороняють. Вчора
ми всі обговорювали ситуацію в Вінниках. А сьогодні, коли в цьому селищі, в цьому населеному пункті в лікарні дізналися, що все-таки до них не привезуть наших евакуйованих здорових громадян з Уханю, так стали всі там і стоять, співають гімн, радуються. А ще у Львові був хресний хід, щоб відпугнути самоліт з уханцями, ну так сказати, українськими уханцями. А ще я вам скажу, що сьогодні роковини, шості роковини переможців чи революції гідності, які святкують на державному рівні, і виявляється, що от ми показали, що Україна – це Європа, опа-опа, і навіть гідності у нас виявляється стільки, що навіть дійсно це для мене було особисто ще вчора. Оксана, ми говоримо про наслідки. А якщо ми говоримо про причини, то всю цю ситуацію мав би контролювати уряд. На нього покладена відповідальність забезпечення. Дивіться, Міністерство охорони здоров'я сьогодні майже усунулося. Хто займається цим, щоб доставити наших громадян з цього самоліта, з літака до цієї лікарні? Міністр внутрішніх справ. Що робить Міністерство охорони здоров'я? Що вони всі роблять? Печатають у Фейсбуці, кажуть, не переживайте, все хорошо, все нормально. Два тижні тому, три тижні тому ви мали би провести засідання. Окрім того, за сьогоднішній день жодного разу фактично не вийшло керівництво Міністерства охорони здоров'я до людей в прямі ефіри на канали. Сьогодні всі канали демонстрували прямі ефіри і не говорили, що все в порядку, ці люди здорові, вони перевірені тричі чи чотири рази. Вони просиділи там, ну і треба було пояснити, чому ми... Головне, дати відповідь на основне питання. Чому ми людей забрали лише зараз? Чому всі інші країни людей вже вивезли, а ми ще зараз? Тільки залишилися Україна і Африка.